13 листопада, неділя, Євангелія від Луки 16, стих 19 по 31. Був один чоловік багатий, що одягався у кармазин та вісон, та бенкетував щодня розкішне. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротях, увесь трупами вкритий. Він бажав насититися тим, що падало багато за столу, бо навіть пси приходили і лизали рани його. Та сталося, що помер убогий, і ангели занесли його на лоно Авраам. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, зняв він очі і побачив здалека Авраама та Лазаря та на його лоні. І він закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною, і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого, прохолодить язик мій, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. Тож ті, що хотіли перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». «Отче, – сказав багатий, – благаю ж тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони також не перейшли в це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». А той відозвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, то навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірить. Хто не хоче, не повірить, хай і доказів достатньо. Віра – дар Божий, та щоб вірити, треба співпрацювати з Божою благодаттю. Чи Бог не хотів, щоб багач та брати його успадкували спасення? Звісно, хотів, бо він хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Тому кожному дарує віру по-іншому, але й кожен по-своєму розпоряджається цим даром. Дехто співдіє з ним і тоді вірить у Бога та намагається виконати його заповіді. А дехто марнує і не вірить, та отже заповідей не сповняє. Уся природа, уся доладність у світі, в кожному живому організмі свідчить про Бога. Внутрішній досвід кожної людини свідчить їй про нього, бо кожна людина – образ Божий. Має у собі відчуття надприродного. Тьма людей, однак, не вірить. Не тому, що мало можливостей чи спонук мають, уникають відповідальності, яку несуть із собою віру. І тоді, навіть коли хто воскресне з мертвих, не повірять. Боже, нехай усі ми втішаємося життям вічним з Тобою.